Посли західних держав вже так само відреагували на новий ракетний удар Росії по Україні. Зокрема, посол Британії в Україні Мелінда Сімонс написала в своєму твіттері, що в Києві знову вибухи, тому вона вкотре працюватиме у підвалі. Своєю чергою посол США Бріджит Брінк. Зараз її повідомлення теж ви побачите. Вона пише, що ще одною масованою ракетною атакою по всій країні Росія намагається покарати Україну за те, що залишилася вільною наша країна. І вона також додала, що спроби Росії підкорити Україну, зануривши її в холод і темряву, зазнають невдачі. Тим часом посол Франції Етьєн де Понсен поділився світлиною з підвалу, куди йому довелося переміститися разом з українським віце-міністром економіки Олександром Грибанем та висловив солідарність з Україною.